Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ «Об'єктивно» про найактуальніші події регіону 22 листопада. Сьогодні у випуску. Очільник Сумської обласної ради прозвітував про її роботу. Князь Володимир у бронзі з'явиться у Сумах. Увічнити образ хрестителя Київської Русі вирішила одна з православних общин. Представники студентського самоврядування з понад 10 вишів України та Білорусі зібралися у Сумах. Обласна рада працює як єдина команда. Така головна теза звіту очільника вищого представницького органу влади регіону. Голова облради перерахував головні досягнення у розвитку Сумщини, яких за рік вдалося досягти депутатам. Щоправда, не всі обранці сприйняли оптимістичний характер звіту. Головним питанням останньої сесії обласної ради став звіт її голови. Промова тривала майже годину і торкалася практично всіх аспектів роботи представницького органу влади. За словами Геннадія Михайленка, найбільш напружено та ефективно облрада працювала за такими напрямками, як агропромисловий комплекс, соціальна сфера, промисловість, житлово-комунальне та дорожнє господарство. Вищий представницький орган області працював стабільно і послідовно, єдиною командою, забезпечуючи розвиток регіону, розв'язуючи поточні питання життя територіальних громад, не перетворюючись на арену політичного протистояння. Ми намагались виконувати доручення президента України Віктора Януковича, який ставив завдання продовжувати модернізацію країни за всіма напрямками. Майже всі депутати із головою облради погодилися, та мала місце і критика. Наприклад, голова фракції «Батьківщина» зазначив, що не почув під час промови жодного проблемного питання, яких, за його словами, вистачає. Складається враження, що голова обласної ради і сам звіт – це виступ перед інвесторами або виступ перед дипломатичним корпусом. Але на самом ділі ситуація дуже складна в Сумській області. Сумська область займає 26-те, останнє місце в рейтингу Кабінету міністрів. Це дуже такий тривожний дзвіночок. Оцим самим звітом ми заколихуємо проблеми. Якщо приїде додому, значить, керівник району міста, він каже, слухайте, у нас все ж хорошо, у нас все добре, я не буду працювати, я буду свої питання вирішувати. Досвідчений управлінець Анатолій Єпіфанов зазначив, що діючий склад обласної ради – перший і поки що єдиний, який вміє ефективно використовувати бюджетні кошти. Було направлено за ці три роки практично великі суми грошей на соціальні питання. Це і театр Щепкіна, і ТЮЗ, і лікарні в районах. І це змістовна робота, яка зроблена за ці три роки. Тому що практично до цього воно нічого не робилось. Театр, який я колись побудував, вже розвалювався. ТЮЗ, тим більше ми знаємо, який в якому стані він був. В той же час Анатолій Єпіфанов зазначає, що владі на місцях зараз набагато складніше вести ефективну фінансову та кадрову політику. А все через надмірну централізацію управлінських функцій у Києві. Я можу сказати, що коли я працював, в мене прав більше було. І фінансових можливостей, не то, що не заробляв, ми заробляли. У нас були бюджетні фонди, які ми доповнюємо. До цього бюджетного фонду не мав права ніхто, централізований орган, дійти. І ми вирішили за счет цього багато-багато питань, які не були, таки не заложені були у бюджеті. Я думаю, що рано чи пізно цьому вернуться питання і прав більше місцевим органам надавати. Витративши ще з півгодини на обговорення звіту та запитання до голови обласної ради, депутати перейшли до розгляду поточних питань. Зокрема, внесення змін до бюджету, програми надання медичної допомоги, економічного та соціального розвитку регіону. Дмитро Сімененко, Валерій Коваленко, АТВ. Князь Володимир у бронзі з'явиться у Сумах. Увічнити образ хрестителя Київської Русі вирішила одна з православних релігійних общин. Пам'ятник хочуть встановити у сквері поряд з автовокзалом. Там же збудують капличку та створять справжній парковий комплекс. Тепер слово за депутатами міськради, які мають ухвалити рішення про виділення землі на черговій сесії. Колись у цьому сквері біля автовокзалу хотіли збудувати автозаправну станцію. Дерева зрубали, але так нічого і не звели. Нині одна з православних общин міста вирішила зробити тут парковий комплекс на честь хрестителя Київської Русі князя Володимира. Мені прийшла в голову дійсно мисля, чому ми новішу історію тільки спомінаємо, чому нам не спомнять корні наші, не спомнять князя Володимира, не спомнять хрещення Русі, не спомнять того
человека, благодаря которому мы сейчас находимся там не в каком-нибудь там українському хазанаті, а ми знаходимося в православній державі Україна. Тоді отець Сергій зі своєю общиною Блаженної Матрони Московської звернулися до міських депутатів для розробки проєкту землеволодіння ділянкою. Коли я вперше побачив цей проєкт, я влюбився, чесно. Оно запало в душу. На автовокзал приїжджає велике кількість людей, да, і з автовокзала теж буде дуже удобно. Хтось на роботу їде, зайшов, помолився. Однак жовтнева сесія проєктантам відмовила через велику кількість дерев, які доведеться вирубати. Як виявилося, дерева там вже зрубані. Тому ініціатори зведення комплексу чекають на чергову сесію. Ми тепер запроєктували заново благоустройство цього участка. Ми пропонуємо зробити там пішохідний бульвар, встановити пам'ятник, зробити пішохідний бульвар і часовню. Это будет территория теперь благоустроена, там будут скамейки, там будет освещение. Головною прикрасою комплексу буде скульптура князя Володимира верхом на коні та з хрестом в руках за вишки майже 3 метри. Концептуальних змін сквер не зазнає, а навпаки стане однією з візитівок Сум, переконують автори проєкту. Ми предварительно провели переговори зі всіма головами фракцій, з мером міста. В принципе, когда все увидели, что деревья не будут затронуты, есть поддержка, предварительная поддержка и слово, что вопрос на сессии пройдет. Ініціатори будівництва говорять, поява скульптури Володимира Великого саме на цьому місці не випадкова. Навіть концептуально це як-то у нас підійшло, тому що якщо в початку цих скверів ми бачимо князь Володимир, його завіти, куда он нас зовет, в какую Украину и как нам жить в этой святой Киевской Руси, то в конце сквера мы видим Голодомор. То есть что случается, когда мы эти заветы забываем, и когда мы начинаем там политическую целесообразность или еще что-то ставить во главу угла, тогда получаются вот такие вот события истории. Якщо депутати Сумської міськради наступної середи проголосують за зведення цього комплексу, то вже наступного року бронзовий князь Володимир прикрашатиме наше місто. Анатолій Кравченко, Олександр Самотой, АТВ. Представники студентського самоврядування з понад 10 вишів України та Білорусі зібралися у Сумах, аби обговорити спільні проєкти та поділитися успіхами. Освітяни та студенти з Білорусі зізнаються, від сумчан вже отримали цінний досвід, який збираються використати на батьківщині. Представники вишів Сумщини та Чернігівщини переслідували насамперед практичну мету – обирали голову студентської регіональної ради. До речі, цю посаду отримала студентка з Глухова. Обговорювали і перспективи студентського самоврядування, яке при підтримці держави набуває все більшого розвитку. Власне, чим відрізняється студент-самоуправлінець від звичайного студента? Да, власне, тим, що він вчиться бути організатором. Так чи інакше, після здобуття вищої освіти кожен з нас повинен буде влаштуватися на роботу. І оці організаторські здібності обов'язково згодяться кожному з нас. До зібрання долучилися і представники навчальних закладів Білорусі, які у Сумах вивчають особливості українського студентського самоврядування. В Білорусі теж ми велике увагу уділяємо студентському самоуправлінню, тому що це права рука, тому що це життя наших учащихся, студентів. Мені буде о чому розказати у нас, гамільчанам і в нашому коледжі, о системі вашого образування, о вашій житті. І тому я хотіла б навіть сказати спасибо. Зацікавилися і сумським досвідом співпраці студентства з органами місцевої влади. Воно полягає у стажуванні молоді в підрозділах мерії із подальшим внесенням до кадрового резерву, а також у проведенні конкурсу проєктів молодіжних громадських організацій. Гості говорять, напрацювання сумських студентів стануть нагоді і білоруським освітянам. Дмитро Сімоненко, Руслан Павлов, АТВ. У Сумському краєзнавчому музеї відкрилася авторська виставка ветеринанкових творів Валентини Коздровської. Саме ця майстриня приклала руку до оздоблення та декорування дивоптаха, який нині є окрасою обласного центру. П'ята персональна виставка ветеринанок заслуженої майстрині народної творчості України Валентини Коздровської пройшла під знаком давніх традицій, що притаманні народному мистецтву та характерні для Слобожанщини.
Мені взагалі дуже подобається ця техніка, вона дає можливість проявити себе як художника, тому що вирізати – це одна справа, але спочатку треба придумати композицію, підібрати кольори. Якщо це складна ветенанка, багатоколірна, підібрати саме кольори, які гармонійно поєднуються. Тому ясно, що це вид мистецтва, який, я так би сказала, він несе радість. Як правило, ветенанки яскраві, барвисті, вони доповнюють рушники. На експозиції представлено близько 40 кращих ветенанок майстрині, що знайомлять сумчан зі звичаями обрядовості. Є тут і роботи у сучасному звучанні. Пані Валентина впроваджує власні творчі пошуки та експериментує. Створює складні художні аплікації. Вона працювала спочатку в одному кольорі, зараз їй цікаво працювати, підкладаючи один матеріал в інший, і вже отримуючи дуже цікаві композиції, декоративні і кольорові. Кожен вміє вирізати з паперу сніжинки, але мистецтво витинати на ньому ювелірні візерунки – складна техніка, яка потребує від автора майстерності та копіткої праці, запевняють фахівці. Валентина Миколаївна для мене, знаєте, взірець фахівця своєї справи, взірець особистості дуже такої яскравої. Її відомі твори не тільки у нас в місті, в області, а в Україні, за межами України. І я маю надію, що довго ще вона буде щедро дарувати нам свій дар. Нам дуже приємно приймати цю виставку в стінах нашого музею, яка своїми чарівними творами воно розширило наші оці інтер'єри музею, так прикрасило їх. І ми впевнені, що її творчі доробки знайдуть своїх поціновувачів. У планах автора експозиції створити ексклюзивну серію ветенанкових робіт, присвячених архітектурним пам'яткам Сумщини та 200-річчю з дня народження Тараса Шевченка. Ніна Поустовська, Валерій Коваленко, АТВ. На цю годину у мене все. Залишайтесь АТВ. Свіжу інформацію ви завжди зможете знайти на сайті каналу. Потрібне www.atv.sumy.ua. А про погоду вже за мить розповість моя колега Яніна Стоян.